ми маємо здатність вразити будь-яку частину автономної, тимчасово окупованої автономної Республіки Крим. Я все ж таки хочу його повернути, а не, як то кажуть, наламати операцію тут і зараз. Паралізувати діяльність флоту – це вже досягнуто. Була взагалі інша ціль, не місто. Я вам прямо хочу сказати, що там була інша ціль. Українці все ж таки змогли дістати цей їх сакральний міст, скрепний. І який він сакральний? Ну, для Путіна це він з'єднав. Так, а Кремль для нього не сакральний? Загальний настрій, що війна до них прийшла. Відповіді особливо не отримаєте. Я спробую. Я маю знати все про противника. Це ви тут, так, от посередині, так? Але це перед цією операцією ви готувалися, чи це просто... Після якогось етапу, ми ж багато разів в Крим заходили, все життя якось з Крим, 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 Крим. Видно, коли я в своєму кабінеті. Генерал-майоре, дякую вам за те, що знайшли можливість зустрітися з Радіо Свобода і Крим Реалії. І я пропоную почати з Криму. Найпопулярніший запит в інтернеті, якщо ви знаєте, Буданов про Крим – це прогнози. Так. Скоро зайдемо в Крим, ось-ось зайдемо в Крим, коли ЗСУ зайдуть в Крим. Буданов зробив важливу заяву про Крим. Але насправді, коли ти відкриваєш це відео, ви не говорите точної дати, ви говорите «скоро», «незабаром». Але в жовтні минулого року ви озвучили точну дату, це кінець весни, і ми зайдемо в Крим. Ви... Там було... Дослівно, ось, Збройні Сили України зайдуть до Криму до кінця весни 23-го року. Ось, це дослівна цитата. А бойові дії на території України повинні, важливо, закінчитися наприкінці весни до літа 23-го. Да. Тобто ви... Випали з графіку, якщо ви на це натякаєте. Да, на жаль, треба визнати, що події розвиваються повільніше, ніж мали б бути за усіма розрахунками. Ну, але маємо, що маємо. Разом з тим, можна сказати, що впевнено, ми рухаємось вперед. Це абсолютно публічно вже стала давно інформація. Ну, а якщо подивитись на Крим і на той рівень бойових дій, які відбуваються на території півострову, то ви зрозумієте, що нема з чим порівнювати в порівнянні там з 22-м, я вже не кажу, період з 14 по 22 рік. Тобто ми йдемо до мети, да, повільніше, ніж хотілося б, повільніше, ніж розраховували, але йдемо. Тобто ви не помилилися з прогнозами, а просто змінився план, правильно я розумію? Це і є прогноз розвідки, прогноз аналітиків. Він базується на фактах, на цифрах, на перебігу подій, на прогнозах по показниках економіки, військових там, і так далі. Ну, але ще є реальність, яка відбувається, як то кажуть, на полі бою. Реальність на полі бою виявилась, скажімо так, менш інтенсивною, ніж сподівалися на той момент. Ваші заяви, прогнози, вони, в принципі, більше для внутрішньої аудиторії, для українців адресовані, чи для, все ж таки, для російської армії, для російського населення в Криму? Відчувають окупаційні війська, що кажуть, що ЗСУ ось-ось зайдуть. Ти зрозуміла, що це ми сіємо таку паніку. Така мета теж? Давайте так. Ну, відповідати на це питання, зрозумілих вам причин я не буду, але ви маєте зрозуміти, що для кожної частини, скажімо так, інформації, яка від мене лунає, яку я озвучу, кожна частина орієнтована на певного споживача. Один з них безумовно знаходиться в Російській Федерації. Ви раніше говорили, що Крим будемо повертати комбінованим шляхом і військовим, і дипломатичним. Що ви мали на увазі? Я казав комбінованим. Ну, це дослівна цитата. Ні, це комбінованим шляхом. Комбінованим. А що ви мали на увазі? Це не тільки дипломатичний, не тільки військовий, є ще багато різних варіантів. Але без військових бойових дій це неможливо, як я казав всі ці роки. А це моя позиція дуже давно. Коли казали 14-15-му, от хотілося б, знаєте, зараз поставити питання людям, які тоді казали, Крим можна повертати, Україна буде повертати тільки дипломатичним шляхом, інших нема. Ну, де зараз ці всі люди? Чого ж вони зараз мовчать про це? Це їх стратегічний програш. Але комбінованим шляхом ми все повернемо. Що це таке, давати роз'яснення зараз я не буду, тому що ну, я все ж таки хочу його повернути, а не... Як то кажуть, наламати операцію
тут і зараз. Данілов, секретар РНБО, сказав, що Україна отримує велику кількість анонімних повідомлень для того, щоб нібито не слід військовим шляхом повертати Україні Крим. Що, але він каже при тому, що у нас немає варіантів, найімовірніше це буде військовий шлях. Але невже ще є дискусія, яким шляхом звільнати Крим? Ви від мене хоч раз чули, що можна безкровним способом повернути будь-яку територію? Вірогідніше за все, ні. Ну, поставте питання тим, хто так каже. Якщо хтось знає, як можна шляхом мовляння, да, чи іншим варіантом дипломатії, зробити так, щоб російська армія хоч на міліметр посунулась, не фігурально, а реально, в будь-якому напряму, ну, хай зроблять це. Якщо говорити вже про наближення ЗСУ до Криму, як можуть далі або мають далі розвиватися події? Тобто, в першу чергу, це з того, що говорять експерти, чи правильно, я, наприклад, розумію, що ми маємо закріпитися на лівому березі, українська армія на лівому березі Дніпра, вийти, скажімо так, загалом на Азовське узбережжя. Не продовжуйте цю розмову. Ви хочете влазити в реальні задуми операції. Це неправильно. Абсолютно неправильно. Взагалі, загалом, можу вам відповісти. Подивіться, що відбувається в Криму останні місяці. Навіть сьогодні. Подивіться, які чудові операції там проведені. По знищенню вже цілісних об'єктів. І ви зрозумієте, що робота йде. І робота йде правильно зараз. Її треба інтенсифікувати, але робота йде правильно. Ми вже тримаємо під повним вогневим контролем Крим? Чи ні, ще абсолютно. Ні? Абсолютно. Навіть під неповним не тримаємо. Те, що, але ми маємо здатність вразити будь-яку частину тимчасово окупованої автономної республіки Крим станом на зараз. Абсолютно в будь-якій точці ми можемо досягти противника. Але це не є вогневим контролем. Це абсолютно різні речі. Тобто у нас є і зброя? У нас і... є здатність для досягнення певних цілей в будь-якій точці. Але вогневий контроль – це зовсім інше. Ми робили ще такий цікавий матеріал, де робили за 100 років, взагалі, скільки разів захоплювали, і взагалі всі воїни, які Крим? Там були. Крим, так. Да. Так ви подивіться, 100 років це мало взяли. Вся історія Криму. Нам просто було цікаво проаналізувати, як його захищали і як відбувалися наступальні операції. Нам військові аналізували. І от їх такі висновки. Послухайте, це таке до промічливих можна висновки прийти. Чому? Ну тому що є лише одна тенденція. В будь-який період історії, яке керівництво, яке було на той час на території Криму, казала, що Крим – це от неприступна фортеця, непотопляємий авіаносець, ну і так далі. В різні часи по-різному казали. І кожного разу Крим брали. Звісно. Кожного. Так. При тому, що кожного разу казали, що це неможливо. Питання ж не про історію, питання про те, що як аналізують історики і військові, що, в принципі, якщо вже наблизитися максимально до Криму, далі опиратися наступаючим військам в Криму дуже важко. По-перше, там рельєф... Це помилкове судження. Чому? Дуже помилкове. Кажуть, що дуже рельєф такий, що дуже твердий ґрунт, можна їх не користуватись дорогами і так далі. Це максимально помилкове твердження, тому що в Криму, крім... Хочете про рельєф поговорити? Давайте про рельєф. Ні, не про рельєф. Я маю на увазі... 30% гористої місцевості. І тримати оборону в горах, ну, це майже 100% успіх. Ну так, просто про це треба теж пам'ятати. Але якщо з півночі ти заходиш, то там не така... І ти утикаєшся потім в гори. Рано чи пізно ти в них упрешся. Якщо якийсь експерт вам каже, що та це, в принципі, там нічого страшного, в горах нормально воювати, ну подивіться світову статистику, хто як в горах воював. Кому це, зрештою, вдалося. Хочу вам нагадати приклад, не такий вже старий, да, там, Радянський Союз з усією військовою машиною. Як би ми там не казали, військова машина була потужна в той час. І маленький Афганістан, в якому зброї та як такої не було. А там все горбиста місцевість. І повний контроль так ніхто і не отримав. Тому це максимально помилкове твердження, але це не безнадійна історія. Абсолютно ні. Просто це не буде так легко, як інколи хочеться, щоб здавалося.
Ті траншеї, ті окопи і весь переритий Крим, який можна з супутника дуже добре все роздивитися, це буде заважати сильно? Чи теж є методи, як подолати і ці лінії оборони? Це дивлячись, яким шляхом піти. Але знову ж таки, ми зараз з вами переходимо таку дискусію щодо задумів. Це буде заважати, повірте мені. Є така версія, західні партнери побоюються звільнення Криму саме військовим шляхом, тому що, мовляв, якщо ЗСУ наблизиться до Криму, то тоді Путін буде підвищувати ставки і може бути використана ядерна зброя. Я знаю вашу позицію, ви не раз заявляли, що я, як керівник розвідки, прямо заявляю, що ніяка там зброя не буде використана. Там не так вже і багато ідіотів у керівництві, там не так багато, говорите ви. Але може Путін підвищити ставки? Підвищення ставок йде і зараз, але це підвищення ставок. Це абсолютно різні речі між застосуванням і підвищенням ставок. Тобто вже зараз, ви вважаєте, відбувається підвищення ставок? Підвищення? Воно постійно триває. Я хочу вам нагадати перебіг подій. До прикладу, давайте візьмемо період зимка, початок весни цієї. Ядерні погрози і тоді були. Згадайте, кінець літа минулого року, те саме було. І що? Ну що далі? Це і є підвищення ставок. Коли погрожують, да? Це нормальне. Ядерна, те, що ви називаєте ядерною зброєю, згідно російських всіх керівних документів, не є зброєю, до речі. Це є средство ядерного здержування. Воно так називається. Це інструмент, як інструмент політики. Це не є зброя. Це зброя останнього шансу. Але це не зброя для того, щоб вирішити якесь там точкове питання. Сьогодні, коли ми з вами пишемо інтерв'ю, якраз в Оленівці була знешкоджена ЗРК С-400. Не ЗРК, там цілий удар був по дивізіону, повний дивізіон. Там досить серйозні втрати. Так по відео ж все видно. Написано просто «втрати особового складу». Втрати особового складу – це нормальне формулювання. Ні, мене навіть скільки можна. В дивізіоні не так вже і багато людей служить. Дивізіон слугує для того, щоб захищати небо, а не воювати там з кимось. Давайте так, цей дивізіон станом на зараз припинив свою роботу. Так, вони будуть його відновлювати, будуть замінювати машини, будуть систему взагалі змінювати, але він деактивований, по-простому, якщо казати. А чим, як він був уражений, про це можна говорити? Ви вже дуже далеко заходите. Редакція «Крим Реалії» створила таку інтерактивну мапу військових об'єктів. І цю інформацію ми брали виключно із відкритих джерел. І ми теж на цій мапі аналізуємо, відмічаємо військові різні бази, значить, фортифікації і уражені об'єкти. От станом на зараз ми нарахували більше 80 ударів, вже було нанесено по Криму. Скажіть, будь ласка, ось ці удари, наскільки вони міняють логістику російської армії на півострові? Не сильно. Логістику сильно вони не змінюють. Але вони значно ускладнюють діяльність всього угруповання та, скажімо так, саму систему захисту Криму. Коли йде мова, я маю на увазі, про систему протиповітряної оборони, перш за все, та склади, знову ж таки, озброєння ракетного, і перш за все, це ракети ППО. Тобто Крим стає менш захищеним, і це створює такі дірки? До прикладу, от сьогоднішня подія, яку ви згадали, вона на невеликий проміжок часу, скажімо так, оголить певну ділянку з західному березі Криму. Да, вони будуть зараз приймати швидко дуже міри, але комплекс ППО – це ж не така річ, яка, знаєте, повсюду валяється. Вони Москву не можуть захистити, тому що постягували все на фронт. А тут треба додатково зараз комплекси звідки знімати. Це помилково суджено, що Росії там такі склади просто забиті. Це не так. Щоб залатати цю дірку, зараз будуть реально звідкись, ще не знаю, думаю, що завтра, післязавтра будуть знати, перетягувати зенітно-ракетні комплекси туди. У Міноборони є свій взагалі супутник, да? Тобто наскільки ви знаєте все, що відбувається у Міноборони? Ну, була така інформація, що… Не знаю, може є. Може є? У нас є, кого там ще є. А, у вас свій є? У нас, в принципі, головне управління розвідки не може існувати без космічної розвідки.
ми користуємось своїм власним придбаним і доступом до різних космічних апаратів, інформацію, яку по взаємодії отримуємо, ну і своїми. Наскільки ви добре знаєте, орієнтуєтеся, вам все достеменно відомо? У нас немає проблем з космічною розвідкою. Є проблеми, скажімо так, у швидкості отримання інформації, ну це технічний процес. Да, хотілося б як фільму, щоб там подивився, ага, давай праворуч, ліворуч. В реальному режимі. Так, так може собі дозволити кілька держав в світі, на жаль, поки що ми такого не можемо. Але подивитися станом на зараз, що відбувається, це для нас не проблема. Затримкою там година. Година? Година. Це не є проблемою. Ви буквально днями анонсували сюрпризи або почекайте, все побачите. Знаєте, це воно вже є? Сьогодні ви мені задаєте питання, а що ж там відбулося? І буде ще відбуватися. З огляду на ось таку кількість, велику кількість різних ударів в Криму, да, як вам здається, чи моніторите, чи знаєте, чи аналізуєте ви настрої населення? В Криму вже зрозуміли, що війна прийшла і до них, і є паніка, немає. Я б не сказав, що в Криму є саме паніка, але населення, нинішнє населення Криму, воно ж зовсім не однорідне. Є, давайте так, україноорієнтоване населення, так ми розіб'ємо по таких умовних блоках, да? Які насправді чекають повернення легітимної влади, повернення Криму назад в Україну, повернення автономної республіки, до речі, Крим. Бо в Російській Федерації немає автономної республіки. Це теж треба пам'ятати і розуміти, як це все працює. Є ті зрадники, які абсолютно чекали тоді Росії, зробили все, щоб Крим був окупований. Такі теж є. Є переселені, скажімо так, за певними російськими програмами, громадяни Російської Федерації з таких далей, як то кажуть. У кожної з цих категорій своя позиція. Є бізнес. Є бізнес, знову ж таки, який був створений з тих, кому було байдуже або зрадників наших, а є ті, які зайшли з Російської Федерації. Там свої історії. Це не однорідність. Тобто загальний такий настрій, який загальний в Криму... настрій, що війна до них прийшла. Отакий настрій є. Що воно буде, кожен мріє про своє. Масово виїжджають чи ні? Фіксуєте ви це? Ні. Я б так не сказав би. Є, от особливо був, такими сплесками йде, думаю, зараз буде черговий сплеск, виходу бізнесу. От воно йде просто сплесками. Здебільшого виводять бізнес ті, які, наші зрадники умовні. От вони найбільше виводять його. Бо вони розуміють, що якщо зміниться різко ситуація, з тими, хто за цей час створив нове, там яких переселили, там будуть різні варіанти. А от у них точно все заберуть. Зрозуміло, вони біжуть, переводять бізнес. Настільки біжать, скільки переводять свій бізнес вглиб території Російської Федерації. А що б ви хотіли або могли сказати, або звернутися до кримчан? Саме, як ви сказали, різне населення, різні групи людей. Що б я хотів сказати? Перше, що треба зробити все для наближення моменту повернення додому. Не треба цього боятися. Це перше, що треба сказати. Там всі ці байки і казки, які Російська Федерація 9 років там промивала мізки, вони не мають нічого спільного з реальністю. Ті, хто наробив дурниці, їм краще виїхати. А тим, хто чекає, треба готуватися. І робити все для допомоги, перш за все, розвідувальному органу. І далі, коли вже війська підуть відкриту. Для підтримки, для створення сприятливих умов, для того, щоб це сталося просто швидше і найбільш, скажімо так, безкровно, як тільки це можливо буде зробити. ГУР не раз звертається регулярно до місцевого населення, повідомляєте координати. Да. Багато у вас інформаторів? Чат-бот з Криму багато пишуть? Дуже багато. Дуже багато є і багато, скажімо так, агентів-провокаторів. Нам, це нормальне явище. Це абсолютно нормальне, коли такі речі робляться, ми чітко розуміємо, що мінімум 30-40% будуть тих, які
по команді будуть робити ті чи інші дії. Це теж для нас гарно, тому що ми це досить швидко виявляємо і, як то кажуть, наповнюємо і собі базу, а з деякими проводимо оперативні ігри. Тобто це взагалі безпрограшний варіант. Але в Криму вже є і рух опору, і ця жовта стрічка, і АТЕШ. Да? Це рухи, які, знаєте, як то кажуть, зароджуються. Вони не є такими потужними, як би, ну, в принципі, хотілося. Але чудово, що вони є. Це найголовніше, що вони є. Тобто є люди, які розуміють, що це не безнадійна ситуація. І вони ставлять, як тільки, от ми ж розмовляли з вами про підвищення ставок. От вони підвищують теж ставки, вони ставлять своє життя абсолютно прямо. Бо Україна – це не Росія, і там можуть просто вбити за такі речі. Але люди ризикують. І вони розуміють, що вони роблять, заради чого вони це роблять. Це героїчні люди. Ви орієнтуєтесь на якусь інформацію від них або то, що публічний простір потрапляє? Ми співпрацюємо з ними. Співпрацюєте? А вже ж. Нещодавно ГУР оприлюднило відео морських дронів камікадзе, які полюють на російські кораблі в Чорному морі. І на кадрах видно, що різною зброєю намагаються, ну таку нарізку зробили, різною зброєю їх знищити. Там вертоліт Мі-8 видно на відео. А чи можна взагалі сказати, скільки таких дронів використовується і скільки досягають, виконують завдання? Ну, зрозумілих причин, скільки цих дронів, сказати не можна, але як ви бачите, наші там нарізки, да, ті, що роблять Збройні Сили України, те, що СБУ оприлюднює, ну просто порахуйте, скільки плюс-мінус це має бути. Давайте так скажемо, це багато. Це насправді багато. А наскільки це все ефективно працює, оскільки є реальні нанесені втрати, і ціна такого дрону і ціна бойового корабля неспідставні, то можна сказати, що це досить ефективний спосіб. Але зрозуміло, що ну, відсотків 60, може навіть 70, вони знищують, це правда. Нема чого тут, як то кажуть, приховувати. Проте ж для них проблема в тих 30. Ну і вибачте, до прикладу, от, історія, коли скутера морські зайшли в акваторію бухти Севастополя. Відомо був випадок, да, його знищили при підході до фрегату «Адмірала Сен». Прямо при підході. От, в принципі, якщо так подивитися спочатку на цю ситуацію, ну, невдало, здавалося. Але від вибухової хвилі, оскільки його знищили приблизно в 100 метрах від корабля, а заряд досить таки потужний. От від ударної хвилі і уламків було повністю пошкоджено радіоелектронне та радіоелектронне обладнання корабля, скажімо так, електроніка певна, антенні певні системи та гідроакустична система. І він пішов на 3,5 місяці на ремонт. 3,5 місяці він простояв в доку. Тому інколи, коли показують, що вони знищують, особливо на відео, коли дуже, дуже поруч, і справа йде про корабель класу корвет, фрегат або вище, то все одно вони йдуть на довготривалий ремонт. І таким чином вони з ладу на певний проміжок часу просто виходять. Це ефективна зброя, насправді, для стримування. Це не є зброєю наступу. Зрозуміло, їм неможливо наступати. Але паралізувати діяльність флоту, що зрештою, в принципі, і сталося, це вже досягнуто. Кораблі далі, ніж ну, за рейд Севастополя, в північному напрямку взагалі не ходять. Так, вони на відкритій воді вже не тримають. Да. Кораблі ховають. На південний схід від Криму, звідти там вони знаходяться. Виходять швидко, роблять ракетні залпи. Максимум заходять просто от вдоль берега в бухту Севастополя. Заряджаються новими ракетами, поповнюють запаси і знову ж виходять. До речі, це абсолютно відомий факт з усіх флотів колишнього Радянського Союзу. Бо я чому згадую, бо Росія завжди апелює до таких речей. Так от Чорноморський флот був найслабший флот. Це перше, що ми маємо пам'ятати. Друге, це те, що за 30 років ну, він деградував дуже серйозно. Ще більше від того, що було. Ну і третє, так треба дивитися фактам в обличчя, а не на те, хто там як що вважає. Зрештою, може і я, і ви, і всі інші помиляються. Але є факт, кораблі просто не можуть нікуди вийти.
Вони покинули північну частину Чорного моря, західну частину Чорного моря. Вони просто ховаються за рогом повороту Криму, південно-східна частина, і все. А росіяни навчилися протидіяти нашим дронам, окрім того, що вони з різних видів зброї збивають? Може, знайшли якісь... Ні, тільки такий варіант. А інших не існує. Їх просто не існує. Ну, а от, наприклад, дивіться, остання інформація, що вони для захисту Кримського мосту і щоб не... Затоплюють суда? Да, да, да. Це буде заважати морським дронам? Чи якщо ви знаєте, де вони затоплені, їх можна обійти? Ну, по-перше, да, ви розумієте, що ми це знаємо. По-друге, ну, нехай топлять. Слухайте, це улюблена звичка росіян. Пам'ятаєте, в Севастополі стоїть пам'ятник знаменитий, пам'ятник затопленим кораблям. Ну, часи йдуть, а нічого не змінюється. Але хочу вам нагадати, що коли вони флот затопили, це особливо їм не допомогло. Подивіться в історію. Вони ж, до речі, робили таке, пам'ятаєте, коли захоплювали Крим, старий, вже не пам'ятаю, чи протичовновий старий був крейс, великий протичовновий корабель, чи сторожовик на вході в бухту Донузлав, коли не міг Олеференка вийти. Те саме робили. Це, ну, така у них звичка, мені здається, більше. Щось десь затопити, і це якось допоможе. Може, таке дилетантське питання, але от якщо вони так багато цих дронів, в принципі, збивають морських, вони, може, ці уламки ж збирають, досліджують, і через певний час можуть і виробництво теж якесь аналоги робити? У них є певні моделі, які, вони, по-перше, є у них, які, ну, кудись в той бік. Але вони значно більшого розміру, вони несуть більше заряд, але набагато більшого розміру. Слабке місце у них всіх одне і те саме, їх дуже легко знищити. Бронезахисту нема в них і не може бути. А от останні кадри, які наробили багато галасу, те, що СБУ оприлюднило удари по Кримському мосту. Да. А скажіть, будь ласка, а навіщо от повідомили стільки деталей? Послухайте, задайте це питання тим, хто це зробив. Ну що ж ви до мене звертаєтесь? Ну просто виходить, що деякі операції ми підтверджуємо, говоримо про них, а деякі ми довго мовчимо і так далі. Я, можливо, щось і знаю про це. Якщо вони так зробили, значить у них є певний задум, і вони розуміють, для чого вони так зробили, якийсь посил комусь вони хочуть дати. Це абсолютно їх справа. Для теж розуміння, от Малюк заявив, що їх дрони, якими вони атакували, це унікальна розробка СБУ, там не задіяна жодна приватна компанія. Знову ж таки, я не знаю. Ні, я ж не про них питаю. Дуже символічна назва, всі обговорюють, ці Бебі, Малюк і так далі. У ГУР свої інші дрони, у вас якась своя розробка чи як? Давайте так, у нас кілька є в країні виробників такого обладнання. І, ну, зрозуміло, кожен там хоче, знаєте, для себе там. А нехай тут от така там стрічка буде, от просто, щоб було якесь інше. Але за технічними характеристиками вони майже всі однакові. Просто є більшого розміру, є меншого розміру, в принципі, і все. Тобто це не розробка якась ГУР, а виробники, які виробляють? Ні, вже Україна освоїла. Нормальне таке серійне виробництво, це не, знаєте, як там робили в гаражах, 1-2, це не так. Нормальне серійне виробництво йде. Остання серпнева атака, але наскільки можна зробити такий висновок, не дуже результативна по Кримському мосту, коли в 4 місцях була ця димова завіса, а ще в травні росіяни казали, що вони проводили військові навчання, і що ця димова завіса якби буде захищати міст, тому що я начебто ракета, коли летить, або дрон, то вона не це бачить міст. Це те, що нещодавно було? Да, да. Знаєте, я вам так скажу, я дуже гарно знаю цю ситуацію, значить, що вони зрештою отримали? Урон від того засобу враження, який був використаний, був зовсім незначний, тому що, ну, в принципі, той засіб йшов трошки далі. І не по мосту він йшов. Але, ну, оскільки вони 4 зенітні ракети використали для враження того об'єкта, вони його трохи, ну, збили з курсу, незначно. І він зачепив Кримський міст зрештою. Але те, що він його зачепив, це нічого в порівнянні з тим, що вони отримали, коли застосували дими з точки зору місцевого населення. От тоді почалася паніка. Бо коли пішов масштабно дим, а перед цим були вибухи, люди почали, ну, сарафанним радіо просто розганяти паніку, страшну паніку.
Тобто вони самі себе покарали, по суті. Якщо хочете, кара Божа прийшла до них. Чекайте, тобто ви хочете сказати, що це було, у ракет була взагалі інша ціль, не міст? Я вам прямо хочу сказати, що там була інша ціль. Але 4 зенітні ракети були пущені на її перехоплення. І трошки підбивши, збили з курсу. Незначно. Ну, вони вірять, що це йшло в міст, в принципі, хай вірять. Тут вже нічого такого нема, бо це минула історія. Ця димова завіса, вона взагалі може захистити від ракети, морського дрону чи ні? В їх логіці, дуже такі сумнівні, значить, димова завіса має, як то кажуть, осліпити оптичну систему наведення керованих крилатих ракет. Але там кілька систем наведення. І крім того, дим буде просто над мостом. Тобто це фінальний вже проміжок, там навіть якщо вона її засліпить, ну куди вона відхилиться? На відстані, вибачте, там 100-200 метрів. Та нікуди. Вона вже просто буде йти по інерції. Це дурниці, вони тільки своє населення лякають таким способом. У них такі, знаєте, крайнощі. От там вони роблять все, всі дурниці, які тільки можливо, які чітко розуміють, що всіх лякають, а в Москві, до прикладу, сирени не вмикають, бо бояться, що населення буде налякане. Ну, що там отримують зворотній ефект, що там. А бонові, наприклад, бонові загородження, які вони теж ускладнять, хочуть? Ускладнять роботу. Ну, вони не зроблять її неможливо, це треба розуміти. Знову ж таки, от приклад фрегата того самого СН. Бонні загородження були пройдені, і що далі? Да, це ускладнить роботу, одностайно ускладнить, але не робить нереальним. Питання про міст. Якщо він буде уражений або пошкоджений так, що його не можна буде взагалі швидко відновити. Тобто, як ця ситуація взагалі руйнування або зупинка мосту може вплинути на хід війни? Може, на логістику вплине. На вповільнення логістики. Не припинення, підкреслюю, а вповільнення. На вповільнення вплине. Але для логістики головний не той, як то кажуть, Кримський міст, а той, що поряд Залізнодорожний. Да. Вплине, але є з радянських часів паромна переправа. Да, важко буде, не ті темпи, але вони зможуть поповнювати запаси все одно. Просто не та швидкість буде. Є транспортна авіація, є десантні кораблі. Тобто, ну, просто ускладнить і уповільнить. Російські журналісти і всі блогери там дуже обурені тим, що українці все ж таки змогли дістати цей їх сакральний міст, скрепний. І, та який він сакральний? Слухайте. Ну, для Путіна це він з'єднав, да, Крим. А Кремль для нього не сакральний місце? Ми робили такий матеріал, там самі кримчани коментують в чатах кримських, що ось Крим хреново охороняють. Вони обурені тим, що ЗСУ змогли дістати, взагалі Україна дістала цей міст. І вони кажуть, що там величезна система комплексна, безпеки, як же вони обійшли, як це могло статися. От я дослівно просто процитую, що там же є і корабель «Грачонок», і бойові дельфіни, чого там тільки нет, і спутник літає. Виходить, що, значить, Україна знає, як охороняється ця комплексна система, ми знаємо? Знову ж таки, історично, ну, по-перше, зрозуміло, що знає. Історично вам таку довідку нагадаю, ну, для всіх, хто буде це слухати. Радянському Союзі, насправді, дуже потужна військова машина була. Ну, це визнаний факт, ніхто з цим сперечатись не буде. Але навіть там, як то кажуть, пілот Руст зміг сісти на Червоній площі. Розумієте, правильно треба планувати операції. Причому, що міць Радянського Союзу з міцю Росії – це неспідставно взагалі ніяк. Так там змогли. Про що ми кажемо в цій мильній бульбашці? Там є бойові дельфіни? Та вони були все життя, тільки не біля мосту. Не, біля мосту там є спеціальна база. Це ж, до речі, наші дельфіни, хочу вам нагадати. Да, військовий дельфінарій, військово-морських сил України. Ну, кажуть, що вони більше їх там стало, начебто. Ну, кажуть. Розводять більше, може. Їх і тоді було немало, я вам так скажу. Керівництво Криму виїжджає з Криму, вивозять родини свої. Багато хто вивіз і так і не повернув. Деякі вивезли, ну, з політичних міркувань, скажімо так, були змушені, підкреслюю, змушені найближчих членів повернути, да, під певним тиском.
Але, зрештою, чим більше буде таких, я б сказав би, символічних ударів по них, тим швидше вони покинуть територію тимчасово окупованої Автономної Республіки Крим. Ну, якісь прізвища можете назвати? Давайте я вам інший випадок скажу. Ось з навіть кінця минулої осені минулого року масово всіми будь-якими способами працівники ФСБ Кримського стали намагатися перевестись кудись в Російську Федерацію. Це найкращий такий, я думаю, найкраща відповідь на ваше питання. Будь-якими шляхами, взятки, домовленості, нищестоячі посади, будь-що. Тільки перевестись. І багато перевезли? Дуже багато. Ну скільки? Половина, 20%, 10%? Ну половина точно. Це значні дуже цифри. Всі розуміють, що, ну, по-перше, тут проблеми, і, по-друге, проблеми будуть, коли всі зайдуть назад. Краще піти і облаштувати своє життя заздалегідь. Але Аксьонов і Константінов? Вони жертви обставин. Куди вони підуть? От ви замислювались? Ну, да, можуть, як наш минулий легітимний в скобках, да, в Ростов-на-Дону. Це вершина їх мрій. Та й то треба ще зрозуміти, чий той Ростов буде на той час. А їх родини в Криму, якщо ви знаєте? Ну, вже ж. Приватна компанія «Конвой» вербує найманців на війну в Україну, і тоді їх підтримав голова, російський голова Криму Аксьонов. І після того це ЧВК стало називати Аксьонівським. А потім з'явилася в медіа інформація, що Ротенберг і ВТБ їх фінансують. Що вам відомо про цю ЧВК? Дивіться, це їх багато таких, навіть нема сенсу запам'ятовувати вам їх назви, бо їх, ну, штук 15 точно є. Це медійний проєкт і проєкти, на які, ну, на яких розворовують кошти по гарній звичці. Все. Ніхто з тих набраного, з того набраного контингенту, персоналу нікуди там на фронт так і не потрапив. А де вони? Це все медійні воїни, знаєте. Виїхали, познімали назад. Вони охороняють, ну, як вони кажуть, в скобках, да? Об'єкти державні об'єкти, там, об'єкти критичної інфраструктури, фірми, там, кафе часто охороняють. Ну, серйозні, в принципі, такі заклади. Стратегічні, я б сказав. Аксьонов, до речі, ринки дуже люблять охороняти. Да. Да. Аксьонов розказував про те, що його син воює. Ну, не знаю, я не бачив. І по документах ніде не бачив. Може, і воює, може просто не знати цього. Чесно кажучи, сумніваюся. Про спецоперацію у Криму головного управління розвідки в 16-му році. Це була дуже гучна операція. Тоді Путін зупинив свій візит до Азербайджану. Після цієї операції ви отримали орден за мужність. І ви тоді очолювали цю групу. Дуже довго було мало інформації про цю операцію. Ось нещодавно в нашому інтерв'ю «Радіо Свобода» якраз Валерій Кондратюк, якраз який в 16-му році очолював ГУР, він нам розказав, в чому була мета, задум, якби, і з яким ви завданням туди були направлені. Насправді, в медіа тоді про це взагалі не писали, що начебто Росія настільки теж накопичувала сили і теж готувалась до можливої якоїсь атаки, або в ГУР, скажімо так, готувалася до такого сценарію, що може бути закована Каховська ГЕС. Для цього в Джанкой перекинули дуже багато вертольотів, які могли перекидати десант і робити якісь такі... Ну, зрештою, ви побачили, що саме так все і відбувалося. Да, і він теж... Один в один. Минуло вже 7 років. Що ви можете розказати про ту операцію? Нічого особливого я вам розказати не можу. Що ж ви від мене чекаєте? Це було метою вашою. Ви мали закласти вибухівку. Вертольоти, Жанкої, вертольоти, все вірно. Ваша група висадилася тоді в селі Рисове. Вас було 5. Ви попали в пастку. Давайте так, був вже ще якийсь, ну, як ви вже розумієте, якийсь агентурний елемент, який діє всередині. Так. Ну. Зараз про нього теж спитаю. Відповіді особливо не отримаєте. Я спробую. Просто треба розуміти, що, ну, хтось мав допомагати в логістичних питаннях і так далі. Звісно. Але мене цікавить просто сама те, як ви попали в пастку, як відбувалася ця стрілянина. Тому що там загинув тоді підполковник. Він не один там загинув. Ну, офіційно росіяни повідомили, що загинув десантник на дамбі і оцей Кам'янєв.
А скільки загинуло тоді? На дамбі точно ніхто не загинув, от єдине, що можу сказати. Це російська версія, тому я у вас і перепитую. А скільки загинуло тоді? Трошки більше, давайте так. Ну, зрештою, ви сказали, Каменєв загинув, да? Загинув ще якийсь десантник. Якщо ви спробуєте просто логічно все поєднати, а що ж робили разом Каменєв, керівник підрозділу спеціального призначення по ФСБ РК Криму на той час був, да? І ну, десантник – це кудись не туди. Просто по підлеглості, ви ж розумієте, що щось тут не те з логікою. Значить, ймовірніше за все, там багато було людей. Чому ви попали в пастку? Про це можна запитати? Ну, послухайте, попали. Так буває в житті. Підступний, розумний противник. Вони забарбували водія і... Давайте так, попали в пастку. І далі що відбувалося? Нормально, вийшли з пастки. Що могло відбуватися? Ні, ну чекайте, була перестрілка. Давайте так, дивимось факти. Факти ми маємо, що всі, хто там був, всі вийшли. Цілі, здорові. Да? Всі, хто намагався захопити, ну, когось росіяни визнали, що вбили, когось там не до кінця визнали, хтось поранений був. Ну, тобто, у тих, хто хотів захопити, щось пішло не так. Так вам підійде? У мене є ще кілька уточнюючих питань. Цей водій зараз в Україні вже, який тоді був учасником цієї спецоперації. Якщо він тоді був, по суті, учасником цієї спецоперації, і вона була зірвана, і ну, він виглядає як підозрюваний навіть. Для кого? Ну, принаймні, для вас, як учасника цієї групи. Ні. Чому? Ну, тому що, знаєте, за 7 років ми якось змогли знайти відповіді на всі питання, що ж і як сталося. Тобто водій не винний? Водій не винен. Водія взяли, змусили зробити. Та, можливо, він міг подати сигнал небезпеки, як то вимагають певні правила. Ну, зрештою, в чому його винити? В інтернеті, можете подивитися, гуляють фотографії, кажуть, що це ви якраз на підготовці перед цим... А, я знаю це фото. Да? Це ви тут, да? От, ну, посередині, да? Але це перед цією операцією ви готувалися? Це, чи це просто після якогось етапу, ми ж багато разів в Крим заходили, після якогось заходів. Угу. А коли ви ще в Крим заходили, якщо можна, що це за операція? В рамках цієї операції ми не раз заходили в Крим. І попередні рази були вдалі? Все нормально, для перенесення вантажу вглиб території. А як ви виходили, ви особисто? Вплав. Через Сиваш? Да. Скільки ви плили? Довго. Ну просто Кондратюк називає... 8 кілометрів. 8 кілометрів? Так. Да. Ну там по прямій 6,7, здається. Ну, трошки довгою, як то кажуть. 8. Про що ви тоді думали, коли пливли? Про що я міг думати? Що треба якось все ж таки вийти нам всім. А якби стався там провал або щось, вас би брали в полон, якими були ваші дії? Не чіпайте такі досить особистісні теми. Що б було, якщо якийсь провал стався, ви можете бачити. Сталося те, що всі, хто хотів нас захопити, провал стався зрештою в них. Так, і ми не досягли успіху того, якого хотіли. Ну і не позаздриш тим, хто пішов проти нас. А за ці півтора року повномасштабного вторгнення були на вас також замахи? Ну, тут важко вже мені відповісти, тому що Служба безпеки, там, здається, зірвала там одне з намагань. Да, кілька разів ракетою намагалися знищити. Ну, це нормально. У нас йде війна, абсолютно конвенційна війна, тому тут нема кому на кого, як то кажуть, криво дивитись. А яка доля цього громадянина, у якого були документи на ім'я і прізвище Олексій Ломака, який здійснював на вас замах? Яка зараз доля його і його? Ломака, наскільки пам'ятаю, поміняли ми його. Поміняли? Так. Да. Я ще підписував рішення особисто. Там всі так дивувалися, що повернення наших хлопців набагато більше коштує, ніж мої там якісь... Якась там неприязнь, можливо. Хоча особливої неприязні до нього в мене ніколи і не було. Він просто виконавець, це нормально. Ми так само працюємо через других, третіх осіб. Це просто робота. А у вас багато людей взагалі в Криму? От є якісь, з ким у вас такі особисті рахунки вам би хотілося вести? Щоб прямо особисті? Точно небагато. Небагато. Але є?
Я... Ну, особисті професійні, я маю на увазі. Знаєте, так я вам скажу, я вмію контролювати свої внутрішні відчуття. Тому для досягнення мети я поступлюся всіми своїми там таємними бажаннями, якщо це буде потрібно. Таємними бажаннями комусь конкретно помститися? Ну, так. Да. Добре, в одному з інтерв'ю ви сказали, що у вас багато що пов'язує з Кримом. Я так правильно розумію, що ви там провели дитинство, да? Просто та, це щось все, можна? Все моє життя пов'язане було. А як? Та і зараз, бачите, зараз тільки звільненням пов'язане, а тоді, ну, з гарними, скажімо так, моментами. Ну як все життя було пов'язане? Ви там виросли, народилися ваші батьки? Я народився та в Києві, але, ну, давайте так, значний проміжок часу, особливо дитинства, я провів там, в Севастополі. Там багато було в мене рідні, ну, зрозуміло ж, всі їздили. Потім, знову ж таки, я плаванням займався в школі. І кожного літа ми виїздили спортивною командою на тренування тоді. Ну, тобто все життя якось з Крим, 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 Крим. Потім служба зрозуміла, кожен рік водолазні полігони, горні виходи теж були в Криму. Ну, багато, повірте мені, мене пов'язує з Кримом. Севастополь завжди було моє улюблене місто. І справді так вважаю до сих пір. Я киянин, я люблю місто Київ. Але от, ну, крім того, де ти народився, от Севастополь дуже люблю. Ви дуже добре, значить, орієнтуєтеся в Криму. Я ідеально орієнтуюся в Криму. Закритими очима. У Севастополі точно закритими очима. В лютому, по-моєму, цього року були зламані радіостанції, я так розумію, кримські, і прозвучав український гімн і ваше звернення до кримчан. А, да, було таке. Ми знайдемо кожного предателя, предав країну, де б вони не скривалися. Всі вони будуть ліквідовані. Всім патріотам время действовать пришло. Ждіть, ми йдемо. Слава Україні! Яким був тоді якби ефект? Як це стало можливим, якщо можна? Слухайте, головне, щоб люди відчували, що, ну, їх ситуація не безнадійна, віра. А такі спеціальні інформаційні операції, вони додають людям віри і певненості. Зрештою, це більше потрібно навіть не нам, а їм. Людям треба вірити. Ну, ви так періодично кримчанам нагадуєте про звільнення? Ну, так, да, комусь по радіо, комусь там бомбою. Різні є варіанти. Якщо можна, коротко, буквально про початок війни, стрімкий наступ з Криму. І буквально за тиждень аж до Миколаєва дійшли російська армія. Як вам здається, як таке взагалі було, от якби був підірваний Чонгар, то все було по-іншому? Щоб пішло все, ну, по-іншому? Зрозуміло, якщо був би підірваний Чонгар, то було б по-іншому. Але це розмови, вибачте мене, із серії, якби бабушка щось там мала, чи була б вона дідушкою, так? Да? Ну, не погоджуюсь, ну, це туди кудись. Чекайте, ведеться слідство? Хай слідчі органи займаються слідством. Я не є слідчим органом. Да, я можу вам сказати виключно суб'єктивну думку. Якщо б були підірвані переходи і, ну, трошки інакше розвивалися перші години, зрозуміло, російська армія не змогла б з такою швидкістю рухатись. Ну, це абсолютно, як то кажуть, аксіома. Якщо в тебе нема дороги, то ти маєш якось її прокладати, робити понтонні переправи, там, налагодити мости, проводити воздушні повітряні операції, ну і так далі. Військові експерти, дивіться, дуже таке образно для невійськових. В той час. В той час вони казали, це як йти через вузьке горлишко пляшки. Це і не де можливо. Вони зараз, ці експерти? Ми не військові експерти, але ми тоді показали за... Публічно показали за скільки? За 4 місяці до початку, як все буде відбуватися. Звідки, куди, хто, як піде, навіть там з номерами військових частин. Ось вам і відповідь. Чому тоді ваші розвідання не були враховані? Я відповідаю за противника. Це моя робота, згідно моїх повноважень. Я маю знати все про противника, орієнтуватися в ньому, знати його плани, його задуми, що в нього відбувається. Знати, розуміти і проводити дії проти нього, ну і так далі. Наші сили – це не до мене. Дуже вам дякую, що знайшли час поспілкуватися. Дякую.